Дивіться сьогодні. Замах на Кернеса, слідство у справі аварій на тепломережах, випадки розбещення неповнолітніх. У головному управлінні Національної поліції розповіли про резонансні злочини. Якими будуть ЗНО 2018, як відзначатимуть свято останнього дзвоника та порядок прийому дітей до перших класів. Тварини, мистецтво та діти. Що таке арт-терапія? Активісти автоєвросили з Херсонщини відвезли гуманітарну допомогу в зону АТО. Вдягни традицію – виставка автентичного українського вбрання. У Харкові відбудеться четвертий книжковий фестиваль «Харків Букфест». Чернігівщину атакують комарі, лікарі оперують перших постраждалих. Подробиці далі у сюжетах. Приємного перегляду! Шістнадцятого травня керівники головного управління Національної поліції в Харківській області розповіли про криміногенну ситуацію в регіоні та відповіли на питання журналістів щодо результатів розслідувань найбільш резонансних злочинів. Велика кількість зброї, наркотизація суспільства і, крім того, велика така ж проблема є – це робота незаконних закладів, які займаються реалізацією алкогольних напоїв. Найбільша проблема, яка у нас є в Харківській області, це понад 60% злочини крадіжки, це шахрайство. Оці два види злочину нас найбільш турбують. Крім того, відповідно до соціологічних досліджень, громадян дуже хвилює безпека в умовах вулиці. Тому сьогодні розробляємо відповідні і маршрути діяльності і виконання службових обов'язків управлінням патрульної поліції і, безумовно, намагаємось більш якісно забезпечувати громадську безпеку. Дуже велика кількість громадян звертається з інформацією про те, що їм відомо про місця збуту наркотичних засобів. Патрульна поліція сьогодні дуже багато затримує наркозлочинців, які займаються розкладками по всьому місту. Тільки за останній тиждень велику кількість таких наркотичних і психотропних засобів було вилучено. Ця робота продовжується, як і робота пов'язана з вилученням з незаконного обігу зброї. По такому достатньо резонансному ділу інкасатори создано ціле підрозділення, яке займається цим питанням. Діло знаходиться і, по суті, супроводжується департаментом уголовного розыска України. Активно по ньому робота продовжується, тому це все, що я можу сказати. По ряду інших резонансних преступлень знаходиться в производстві слідчого управління Харківської області. Там теж ведеться активна робота. И я надеюсь, что придет время, нам будет о чем сказать. Но работа эта продолжается, а пока новой информации какой-либо я вам предоставить не могу. Балаклея. Пока основная версия так и остается то, что это халатность військовослужбовців, которые несли службу на территории этой військової частини. По справе проводятся слідчі дії. Фактично процесуальне керівництво здійснює військова прокуратура. На даний час справа ще вивчається військовою прокуратурою України, ХТЗ басейн «Нептун», де обратилась мать несовершеннолетнього. Дійсно, було відкрите кримінальне производство, але достатньо свіже. Було встановлено лицо, яке займалося розвращенням малолітніх дітей. Взрослий чоловік в возрасті. Работал в том районе, в одной из государственных структур. Было установлено следователями и оперативными работниками, что он причастен к трем фактам развращения детей. Достаточно доказательств, свидетелей того, что он и виновен в этом эпизоде. Следователями оглашена подозра. В настоящее время указанное лицо находится в следственном изоляторе. В июне, максимум в июле, следователь направит это производство в суд. Слідством зібрано достатньо доказова база, і вже на сьогодні фігурантам кримінального провадження за фактом нанесення тілесних ушкоджень булаву оголошена підозра. Вже прокуратурою погоджена підозру, і їм вона оголошена. І оголошена.
Уже є. Особи затримані і знаходяться... Ну, буквально скільки? Дві-три доби тому. Ну, дві-три доби. І організатору, і двом виконавцям. Це, безусловно, було заказне преступлення, от куди прийшли виконавці, які слідили не один день за потерпевшим. И, найдя возможность, совершили это дерзкое нападение. На перестрелках на Алексеев, есть ли какие-то задержания, новости по Чайковскому, чем закончились дела? По Чайковскому два потерпевших, которые были доставлены в больницу, наотрез отказались от каких-либо претензий к тем или иным лицам. Они не сообщают какой-либо информации. Они не считают, что у них есть телесные повреждения, и по их жизненным понятиям, один из них ранее судимый, он этого делать не намерен, кого-либо не обвиняет. А в связи с тем, что потерпевший не считает, что ему конкретные лица нанесли телесные повреждения, а те конкретные лица также утверждают, что они их не наносили, будет принято следствием о решении о закрытии такого криминального производства. Не планируете допрашивать Кернеса в деле о покушении на него? Он постоянно жалуется, что никакие следственные действия не проходят. Насколько мне известно, следователи неоднократно приглашали, и мэр давал показания. Если такие вопросы возникли, я не вижу проблем никаких. Сергій Анатольович, пригласити, можливо, є, звісно, якісь свідчення. Це така ж жахлива така подія сталася. Понад 1300 домівок людей без тепла, школи, пологовий будинок. На даний час слідчими розслідується справа. Призначено низку експертиз, проведено тимчасовий доступ документів, те, що відомо. Призначені експертизи, слідство рухається в нужному напрямку. Я сподіваюся, що воно буде активізовано для того, щоб ми все ж надали відповідь суспільству про те, чи є конкретні особи, які винні в цій події. Шістнадцятого травня у Харківській обласній державній адміністрації відбувся прес-брифінг заступника голови ХОДА Анатолія Бабічева стосовно особливостей проведення ЗНО-2018, свята останнього дзвоника та випускних вечорів у Харківській області, порядку прийому дітей до перших класів. Закінчується ще один навчальний рік, 2017-2018, визначено обласною державною адміністрацією спільно з регіональним центром оцінювання якості освіти 7 округів для проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Місто Харків, Балаклія, місто Ізюм, місто Красноград, місто Куп'янськ, місто Лозова і місто Чугуїв. І визначено 94 пункти проходження складання зовнішнього незалежного оцінювання. Це взагалі по області. Українська мова і математика – найбільша кількість абітурієнтів, які записалися для складання цих предметів. Історія України – 10 тисяч, математика – 8,5 тисяч. Буде два рівня складання іноземної мови. Перший – це основний тест ЗНО, а другий – це аудіювання. Терміни проведення ЗНО – 22-го починається математика і до 13 червня. Всі результати складання тестів можна буде, як завжди, отримати на інформаційних сторінках учасників. Особи з порушенням зору цього року мають можливість проходити ЗНО з використанням завдань, надрукованих шрифтом Брайля. Якщо по поважним причинам хтось не здасть, хтось захворіє, то існує додаткова сесія, яка розпочнеться з 2 липня по 11 липня. Харківська область сьогодні на 100% готова для проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Останні дзвоники відбудуться в усіх загальноосвітніх закладах середньої освіти області 25-26 травня. Урочистості зручення документів про повну загальну середню освіту 23-24 червня. Зарахування до першого класу завершується 1 червня. Тобто до 1 червня всі діти повинні бути зараховані до першого класу. Це особливість також цього року. Thank you.
лікування не тільки піднімає настрій, а й приносить користь. Арт-терапія – це вид психотерапії та психологічної корекції, заснований на мистецтві та творчості. Нашим професіональним язиком це називається арт-терапія. Тобто рисувати не в класі, як полагається, да, де навчається техніка, а займатися це в відкритій природі. Арт-терапевтичне направлення, оно допомагає человеку определить свои вот потребности, эмоционально открыться, позволяет задействовать мотивационную сферу для того, чтобы иметь возможность раскрываться личностно. Потому как для человека самое главное – это личностный рост, в котором он идет постепенно. Для таких юных ребят это тоже огромные шаги. Арт-терапевтическое направление позволяет это сделать более комфортно и благотворно для деток. Мы сегодня привезли одаренных детей нашей гимназии, которые увлекаются рисованием. Сегодня мы рисовали лошадь. Это вот первый раз мы выехали в экопарк. Мы очень благодарны за эту экскурсию. Это бесплатная экскурсия. И детям очень понравилось. Они столько животных увидели, там столько было эмоций. Они рисовать хотят все сразу. Но мы начали с лошадки. Расскажи, что ты нарисовала? Лошадку. Почему мы на лошадку? Потому что она была очень красивого цвета, и у нее были очень милые глаза. Расскажи, пожалуйста, ты давно ходишь в кружок? Недавно начала ходить. Сколько? Наверное, месяц. А какими ты карандашами рисовала? Обычными или пастелью? Пастелью. Пастелью? А чем тебе еще нравится рисовать? Расскажи. Я люблю рисовать красками. А какими? Гуашью, акварельными? Гуашью. Гуашью? Расскажи, пожалуйста, каких еще животных ты собираешься рисовать? Обсуждали уже, каких животных? Да. Каких? Феника, верблюда и енотика. Я хочу сюда ездить и всегда рисовать животных. Ты чем рисовал картину? Я рисовал углем. Я люблю углем рисовать. Гуашью люблю, акварелью люблю и свечкой, чтобы обводить. Каких еще собрались сегодня рисовать животных? Может, у тебя какая-то есть? Ну, таких маленьких лисичек, верблюдов и енот. А павлина? Павлина. Я рисовала пастелью, я нарисовала наездника, который сидит на лошадке. И травку, там, солнышко. Мы сидели на принципе, перед нами бегали несколько лошадок. Я срисовывала. Мы сначала походили, посмотрели на лебедей, на разных животных, а потом мы решили тут рисовать, потому что тут сидеть можно. И он так остановился, и мы решили его нарисовать. Я хочу быть дизайнером комнат, оформлять комнату там. Рисовать тоже очень хорошо. Активісти автоєвросили Херсон з міста Нова Каховка повернулися із зони проведення АТО на Донбасі. Керівник районної організації АЄС Антон Козлов відвозив допомогу цивільному населенню, яке мешкає в зоні бойових дій, разом з новокаховськими волонтерами. Так как организация «Автоевросила» давно уже занимается не только проблемой доступного автомобиля, качества дорог и все, что касается автомобилей. «Автоевросила Херсон», в частности «Автоевросила» Херсонской области Каховка, недавно ездили в зону АТО, возили гуманитарную помощь в детские дома. Эта поездка была совместная «Автоевросилы» и одних из волонтеров с Испании, то есть, которые там обратились за помощью, как доставить эти грузы, которые они там тоже часть, которые они привезли. Непосредственно руководитель Новой Каховки Антон доставлял эти грузы туда. Ну, он сейчас более подробно расскажет, где, в какие города, как они там ездили, как это было. Как ранее сказал Дима, вот, мы с нашими испанскими друзьями, а в частности Марио, который является волонтером, посетили такие приграничные, скажем так, города, как Волноваха, Маринка, Красногоровка, где в большей части дети,
которые нуждаются в нашей поддержке, в нашей заботе. Вот. Мы привезли им гуманитарный груз, то есть медикаменты, привезли им игрушки, одежды, посетили школы, привезли им учебники, подарили им наше внимание, они нам подарили свое внимание. Ну, считаю, миссию «АвтоЕвросилы» полностью выполненной в плане, допустим, данной поездки. Вот, мы нашли новых друзей. Вот. Ну, как говорится, вместе сила. Да, развиваемся в правильном направлении, то есть помогаем, чем можем. Делаем эту страну со своей... Да, хоть немножко лучше. Организации, да, можем лучше, чем можем, помогаем. Не только в своем узком направлении, а более расширенном, как это делает вся Украина, вся «АвтоЕвросила». Всем привет! П'ятнадцятого травня в обласному організаційно-методичному центрі культури і мистецтва відбулася презентація виставки автентичного українського вбрання «Родзинки українського стилю». Тут представлені результати збору нашої колекції, яка відбувається в рамках розвитку етнореферентури. Колекція зібралась дуже спонтанно. Ми дуже захоплюємося етнографією, традиціями нашого народу, його матеріальною культурою. Спочатку це просто було бажання купити собі окремі автентичні давні речі для того, щоб можна було їх вдягати на великі українські свята. І так от почала зароджуватись колекція. Спочатку я там захотіла купити одну сорочку. Потім я зрозуміла, як це в мене буде білим по білому, не буде червоною з чорним. Купила таку. Потім я зрозуміла, що треба ще дубочок і дерева життя. І так поступово почала колекція нарощуватись. Коли ми вже зрозуміли, що у нас удвох більше 20 сорочок, ми вирішили, що то має бути вже переведено на наукову основу, не треба зупинятись. І тоді ми вже почали цілеспрямовано підбирати повні українські строї. От як ви бачите, тут моделі у нас, починаючи від голови та й до п'ят, вдягнені. І наша колекція включає, окрім різних аксесуарів, і частин одягу, також давні коралі. Це виставка проєкт «Родзинки українського стилю», який є такою надбанням нашого, мабуть, центру, нашого відділу, тому що ми досліджуємо декоративне прикладне мистецтво. І так сталося, що вже кілька років тема українського вбрання, української ідентичності, вона постійно обговорюється. Тому хотіли зробити такий простір, де можна пройти і цей день вишиванки ще продовжити ще на декілька годин. Ми запросили трьох колекціонерок, які вже декілька років збирають колекції автентичного вбрання і об'єднали їх в один проєкт і назвали таке «Вдягни традицію». Всі у нас така фотозона, сюди можна прийти, сфотографуватися. І цей простір розрахований на те, щоб прийти, зануритися в таку українську традицію. Можна прийти, подивитися, як вдягалися наші українці в кінці 19-го, початку 20-го століття. Хтось подивиться на якийсь орнамент, хтось відчує той час. У нас є такий станок, де можна рядом присісти. Це станок, ткацький станок, на якому ткали тканину і ось такі ковдри, які ще ось прийшли у наш час, ми їх можна побачити в деяких інтер'єрах. Метою даної виставки для нас було показати різнобарв'я якраз українських традицій одягу, і ми намагались показати одяг різних часів. Сорочки з орнаментом «Дерева життя». Це є традиційний орнамент для України, один із найбільш архаїчних. В той час, уже як з кінця 19 століття і пізніше, на нашу територію активно вже йде бракар. І оті оспівані чорно-червоні кольори, як на рушниках, так і на сорочках, це вже якраз от наслідки цього бракарівського стилю, який от якраз представлений в цій колекції. Також ми додали наші найбільш архаїчні сорочки ще на стіни, саме для того, щоб показати найбільш ранні взірці цього виду одягу. Родзинка – це те, що ви можете прийти сюди, побачити автентику і взяти собі на пам'ять щось із цієї автентики. Це буде родзинка, ваша родзинка. Кожен може знайти свою родзинку. З
18 по 27 травня у Харкові відбудеться четвертий книжковий фестиваль «Харків Букфест». Для харків'ян і гостей міста організатори заходу готують насичену програму. Зустрічі з письменниками, презентації книжкових новинок, виставки, майстер-класи, літературний квест, ігри та конкурси. Завершить «Харків Букфест» книжковий ярмарок «Розпродаж день в саду». Букфест – это праздник книги. Практически 10 дней жители города будут встречаться с авторами, будут проводиться лекции. Вообще будет организована масса различных культурных мероприятий, так или иначе посвященных книге. Мы проводим, например, в рамках Харьков Букфеста встречу с Любко Дерешем в книгарне Е. Любко Дереш является однозначно звездой украинской сучасной литературы, и он будет презентовать все свои книги. И мне кажется, это очень важно побеседовать и задать вопросы, условно говоря, живому классику украинской сучасной литературы. Мне очень нравится, например, лекция Макса Розенфельда. Все, кто уже был на его пешеходных экскурсиях, они меня поймут, а все, кто не был, я настоятельно рекомендую посетить лекцию. Это всегда незабываемое событие. Научпоп, лекции научно-популярные, 15 на 4, 4 лекции по 15 минут. Также, например, в библиотеке будет проводиться там конкурс вышиванок. Глобальная цель мероприятия – читать модно, привлечь интерес населения к книге. Весь праздник книги, он направлен на самые различные слои населения, на людей с абсолютно разными интересами. И мне кажется, в этом его и фишка, что каждый сможет найти для себя какое-то интересное занятие. Мы со своей стороны гарантируем, что люди не останутся равнодушными. Заканчиваться этот праздник будет большой ярмаркой книг, которая будет проводиться в саду Шевченко. Я приглашаю всех жителей нашего города посетить, потому что всегда эта ярмарка проходит с большим успехом, и масса людей приходит, и это очень нас радует, безусловно. Швидка весна принесла на Чернігівщину навалу з комарів і мошок, які просто тероризують дачників і любителів відпочинку на свіжому повітрі. Лікар-інфекціоніст Оксана Баластрик розповіла, як уберегтися від укусів комарів. В связи с тем, что был широкий разлив водоемов и резкое повышение температуры, то в этом году произошло огромное размножение и распространение комаров, мошек и других насекомых, которые являются водолюбивыми. Комары в этом году у нас представляют большую опасность в том плане, что помимо просто укусов и возникновения аллергической реакции на укус, комары являются распространителем в нашей области такого серьезного заболевания, как дирофилариоз. Это заболевание серьезно в плане клинического протекания заболевания, в плане диагностики и лечения. Комар вместе со слюной внедряет в организм человека личинок. Они в организме развиваются до зрелой особи. Они выглядят такими нитевидными, длиной до 10-30 сантиметров, тонкие, до 1,5 миллиметров. И локализация этих гельминтов самая разнообразная. Самое неприятное, самое опасное – это их локализация в области глаз. Локализоваться либо на коже век, в параорбитальной области, в стекловидном теле, в конъюнктиве. И приносит очень неприятное болезненное ощущение и страдания пациенту. Клиническим проявлением является в первую очередь это неприятное ощущение в области глаза, ощущение ползания, жжения. Может быть нарушение зрения, гиперемия кожи. И визуально, поскольку кожа на веках очень тонкая, визуально его даже под кожной клетчаткой можно увидеть. Инкубационный период от 1 месяца до 9 месяцев после укуса. И самым опасным является весенне-летний период. И, к сожалению, основным методом лечения является только хирургический. Профилактика комариных укусов состоит в том, чтобы нужно выбирать места посещения, которые будут все-таки далеко от водоемов, не заходить в гущу леса, одеваться таким образом, чтобы было максимально прикрыто туловище. И в обязательном порядке необходимо пользоваться репеллентами, которые отпугивают комаров, клещей, москитов, являющимися переносчиками различных инфекций.